Справжній ажіотаж тривав у кіноконцертному комплексі увечері 19 листопада, де була організована благодійна акція «Від серця до серця Романа» задля надання підтримки та допомоги 15-річному словотичанину Федорцю Роману, якому зробили унікальну операцію з пересадки серця. Зараз хлопчик з мамою перебувають у далекій Індії. На лікування та реабілітацію потрібні коштовні ліки, які попереджають відторгненню донорського органу. Аби врятувати життя хлопчика, тут зібралися люди, щоб надати посильну допомогу родині Роми. Цей захід проводився також у рамках відзначення Дня спільних дій в інтересах дитини. Суспільство, воно так влаштоване, що людина не може залишатись один на один своїми проблемами. Саме в суспільстві вони повинні вирішуватись саме так. І ви знаєте, я сьогодні просто в захваті, задоволений, що в нас в фойє кіноконцертного комплексу стільки людей зібралося. Ми не проводили якусь акцію навмисно, що давайте всі збираємось, просто дали оголошення. Просто повідомили про те, що людина сьогодні слаботичанин, молодий слаботичанин потребує допомоги нашої з вами. Вони самі ніколи не впораються з цією трагедією. Так, як і інші люди, які потрапляють в такі ситуації. І тільки громада разом може об'єднатися і дати цей шанс. Це всього-навсього шанс на життя. Долучаємось до цієї акції. Дякую вам, щиро вклоняюсь всім, хто вже придбав щось. Ті, хто ще не придбав, точно для себе щось тут сьогодні знайде. Я вам дякую за те, що ви сьогодні тут. Я переконаний, що така громада, як Слободицька, точно здатна і спроможна врятувати життя свого маленького вихованця. Міський голова відзначив подяками тих, хто за покликом душі, щиро, без піару, допомагає людям в скрутних ситуаціях. Народне спасибо, але це заслуга Мішоколаю Талентовичу, того колективу «Атомного сервісу», який, ну, як-то може, виходить, нас підтримувати цим унітарним государственним підприємством. Нельзя быть благодійником, я считаю, а должно быть благодійство від серця, від щирого. Кучим зможем будуть завжди підтримувати. А то, що сказав Юрій Кирилович, тільки в нашій громаді це розумію. Я много їду по Україні. У нас унікальний город, унікальне місто. Давайте ми люди ділити. До цієї акції також долучилися міські організації та колективи ЧАЕС, які також збирали кошти на лікування Романа. Знаючи, що буде сьогодні досить людно, ми використали свій штаб, більше 500 дітей. Два дні проводили теж ярмарку солодощів, речей, які діти виготовляли власними руками. І ось цей скромний внесок у вашій присутності, вашого дозволу я хочу долучити до загальногромадська. І, звичайно, хочеться скористатися можливістю, побажати нашому маленькому словотичанину здоров'я, якомога швидшого одужання, і дай Бог всім нашим дітям здоров'я, ну і, звичайно, любові, яку ми їм дорослим могли їй давати як частинку свого серця. Дякую. Я хочу подякувати всім від всього нашого колективу за те, що ви підтримуєте нашу дитину, тому що Рома – це наша дитина насамперед. У нас триває безстрокова акція. Сьогодні ми теж перераховували кошти вкотре на картку мами Роми. Дуже приємно, що Рома вже на минулому тижні зробив свої перші кроки. Це велика перемога. Підтримаємо йому зараз всі. Дякую всім учням, батькам, вчителям. Всім небайдужим, всьому нашому місту. Я думаю, що він справиться, відчувши нашу підтримку. У благодійній акції взяли участь як представники різноманітних міських організацій, дитячих колективів, так і окремі словотичани. Не залишайте, люди, свого отчого дому. Залишайтесь надовше в ньому. Доки є ще до кого прийти, не цурайтесь його доброти. Хай стежина до хати стрічкою в'ється. Хай серце у грудях твоє щиро б'ється. За Україну, як треба, лягайте. І пісень українських звідсюди співайте. Не забувайте, люди, свого отчого дому. Прилітайте на крилах до нього. Доки є ще до кого прийти, не цурайтесь його доброти. Коли настане день, закінчиться війна, Мови в мене, мови в мене, мови в мене.
кошти, отримані від ярмарку продажу, у загальній сумі більше 32 тисяч, будуть спрямовані на цільову допомогу, лікування та реабілітацію Федорця Романа. Приємно бачити, що добрі справи об'єднують Славутицьку громаду. Допомагаючи тим, кому це дуже важливо і потрібно, ми стаємо більш чуйними і щирими, уважними і згуртованими, рідними і сильними. Ми впевнені, що наша спільна справа допоможе Роману, підтримає його рідних і близьких, а доброта і щедрість повернуться усім нам сторицею.